Слава Ісусу Христу! Дорогі колеги, в цьому році зима, як ми бачимо, досить таки особлива, з примхами. І багато з нас вже тривожаться, чи виживуть у зимі. Ви знаєте, в багатьох регіонах снігу не було, ударили морози. Буквально за два дні температура навіть була мінус 14, мінус 15 градусів і сильно пошкодила листову поверхню рослин. Але крім негативних температур у цьому році, особливо наприкінці зими, тривогу нам завдають крижані кірки. По крижаних кірках я вже робив окреме відео, то ви можете подивитися. Але зараз я хочу застерегти від тих помилок, які вже багато з нас почали робити, руйнуючи ці кірки. Шановні колеги, руйнування кірки – це не завжди добре. Ви можете ще більше нашкодити рослинам, ніж допомогти. Я розповім чому. Почнемо з того, що у багатьох зараз регіонах утворилися підвішені або так звані висячі крижані кірки. Що це таке? Це коли над поверхнею ґрунту є певний шар снігу. Він може бути рихлим чи щільним, неважливо, але над ним утворилася крижана кірка. Ну, це зазвичай відбувається, коли випав сніг, а потім потепління або дощ, і верхній шар снігу починає танути, а потім знову утворилися морози, і він смерз. Утворилася така крижана кірка над товщею снігу. Вона може бути різної товщини, там від кількох міліметрів до кількох сантиметрів. І багато із нас вже кинулися руйнувати її, тому що ми знаємо, її не так-то важко зруйнувати агрегатами, типу біг або ротаційні борони, пустили її вперед. Але, колеги, я хочу вас попередити, що такі от операції необґрунтовані, вони часто зможуть тільки нашкодити. Поясню чому. Тому що, коли ви запускаєте такі агрегати у поле, вони травмують і без того ослаблену листову поверхню рослин. Тобто рослини і так уже ослаблені. Запас цукрів зменшився. Ну, вони вже, скажімо так, не таку силу мають витримувати негативні температури і інші несприятливі фактори зимівлі, як би, наприклад, це на початку зими було. Зараз, наприкінці зими, рослини ослаблені. І ви і без того їх тільки можете ослабити, якщо запустите такі агрегати. Тому що ви травмуєте. Завжди це або самими знаряддями агрегату ви травмуєте рослини, або крига, яка ламається, і сніг, який ущільнюється, він треться об листя і завжди ці рослини сильно травмованими стають. Коли багато травм на рослинах з'являється, це ви провокуєте утворення снігової пліснави. Я в окремому відео розповім, як снігова пліснява утворюється, але ще більше ви сприяєте інтенсифікації дихання, інтенсифікації фізіологічних процесів, тому що травмована рослина, всі ці процеси в неї відбуваються набагато швидше і інтенсивніше. І оскільки ще весна не настала, то найменша відлига, вони почнуть інтенсивно дихати ці рослини і загинуть при найменших заморозках, загинуть такі рослини. Ну і як я сказав, збутники різних інфекцій теж будуть потрапляти дуже інтенсивно на пошкоджені рослини. Тому, шановні, це неправильно, тільки у вас кірка утворилася кілька днів, і ви вже агрегати загнали. Якщо ви це робите, зупиніться. Тому що я вам розповім, коли це треба робити. Якщо б це було на початку зими чи всередині зими, то висяча кірка, вона сама по собі не настільки шкідлива, як протерта. Висяча кірка, навіть якщо вона у вас буде 2 тижні і більше, шкоди від неї ви не отримаєте, тобто ваші рослини. Або вона буде дуже-дуже мінімальна, ця шкода. Але якщо вже 3 тижні і більше, от тоді вже треба її якось руйнувати. Утім, наприкінці зими, 2 тижні, все одно це можна потерпіти цю кірку. Повірте, якщо у вас 2 тижні, до 2 тижнів кірка, не заганяйте агрегати ніякі, не руйнуйте її. Якщо 2 і більше тижнів, ну, навіть так, уже 3 і більше тижнів, то тоді уже, так, тут уже треба зважити, що від цієї кірки може бути певна шкода для ваших рослин, і вже можна спробувати її зруйнувати. Тому не робіть це занадто рано, колеги. Я вас прошу. Що стосується
Притертої кірки, тобто це та кірка, яка безпосередньо над поверхнею ґрунту утворилася, то тут з нею набагато складніше. Якщо над притертою кіркою є шар снігу, ще утворився, то ви нічим не зможете запобігти. Якщо ви почнете навіть вносити якісь сипучі матеріали чи мінеральні добрива, вони проникатимуть через цей шар снігу і розчинятимуться в цьому шарі снігу, а кірку вони не зруйнують. Тому тут уже тут ви нічим не можете зарадити. Але якщо у вас снігу немає, а от тільки кірка утворилася, і вона не товста, десь до 2 см, то можна спробувати її частково пробити шляхом розкидання мінеральних добрив. Карбаміда, селітри, навіть комплексних добрив. Тут навіть торф можете розкидати, або якісь органічні добрива, сипучі якісь матеріали, які у вас є. Ну, краще всього це мінеральні добрива. Але мінеральні добрива не зможуть пробити, якщо ця кірка більше, ніж 2 см. Якщо у вас менше 2 см, можна. Ну, фактично вони пробивають десь 1 см, півтора, і потім не пробиває до кінця. Але найменше поява сонечка, вона сприяє тому, що потепління найменше, що все ж таки утворюються такі отвори у цій кризі, і повітря проникає до рослин. Тому, якщо 2, навіть до 3 сантиметрів кірка, то можна спробувати внести мінеральні добрива. Користь від цих мінеральних добрив безпосередньо буде найменшою, тому що будуть великі втрати діючої речовини, зокрема азоту, але тут уже додаткову функцію вони пробивання саме крижаної кірки і зроблять додаткову аерацію для рослин. Буває таке, що чергування, є і притерта, і підвішена кірка, буває таке, що є шар снігу, потім підвішена кірка є, потім ще шар снігу. Ну, тут, знаєте, треба дивитися вже по ситуації, як запобігти тим чи іншим видам кірок. На останнє я ще раз хочу вас застерегти. Не робіть шкоди вашими механічними знаряддями, не робіть шкоди для рослин. Тому що рослина зараз отримає великий стрес, і вона просто ще раніше може загинути від вашого боронування ротаційного, ніж від самої кірки. Тому зважте всі плюса і мінуси і робіть правильні висновки. Дякую вам за увагу.